Вітаю відвідувачів порталу Ого.ua. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. В нашій програмі ми спілкуємося з цікавими людьми в цікавих закладах нашого міста. Власне, від сьогоднішнього дня можу з впевненістю сказати, що наша програма «Ранкова кава» виходить з локального, навіть всеукраїнського, на міжнародний рівень. Мій співрозмовник сьогодні – представник сонячної країни Іспанії Родріго Муньйос. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Власне, сьогодні ми говоритимемо в нашій розмові про творчість, про музику, тому що цей молодий, красивий чоловік, власне, співає, має власний альбом, приїхав з сонячної Іспанії і з Китаю, але про це дещо згодом пізніше в розмові, до нашого прекрасного міста Рівне. Чому він тут, з якою метою, про все це в нашій сьогоднішній міжнародній, інтернаціональній розмові. So, let's start. Розкажи, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років і звідки ти до нас приїхав? Мене звати Родріго Муньйос. Мені 24 роки. Я з міста Талавера дель Рейна, Іспанія. Що сказати про себе? Музикант, музичний продюсер, співак. Людина, яка просто обожнює мистецтво. Якими були твої перші кроки в музичному світі, в цілому в музиці? Інколи в житті хочуть щось виразити словами, але не виходить. Не вистачає слів. І саме тоді музика допомагає висловити свої почуття. Як все почалося? Мені було 10 років. Я зайшов в кімнату свого брата, і там стояла гітара. Граючи з гітарою, я почав писати перші слова, що пізніше об'єдналися в мою першу пісню. Назва моєї першої пісні «Я вірю». Тим самим я хотів показати, що в мене все ще живе надія і віра в людей. Я пам'ятаю час, коли переповнювала зліст, і я хотів донести до людей, що ми поводимося неправильно. Ми повинні допомагати одне одному і побудувати кращий світ. Все в наших руках. Який стиль твоїх пісень, які ти граєш? Мої пісні дуже різноманітні в стилі, але мені справді подобається піднімати тему проблем в світі. Також я написав кілька пісень про дуже красиве і романтичне кохання. Але моє покликання – це писати про соціум. Перший сольний альбом, який я записав, вийшов у 2012 році. Назва альбому «Голий». Ця назва означає, що мої пісні йдуть з середини душі. Вони справжні. В моїх піснях говорю про битву між серцем і розумом. Зараз я розпочав писати новий альбом, який має вийти в 2016 році. Якщо говорити про Китай, як реагували люди на твої пісні там? Китай дуже відрізняється від інших країн, адже кожна країна має щось особливе. Я мусив вивчити, що китайцям подобається, яка в них мода. Ми вирішили змінити повністю стиль, щоб вписатися в китайські рамки, і після того знайшли спільну мову з публікою. Звичайно, мені довелося вивчити китайську мову, і насправді ми насолоджувалися цим досвідом. Впродовж 3 років ми подорожували з концертами провінціями Китаю, і всюди нас привітно зустрічали і хотіли допомогти нам. Зараз ти приїхав до України, до Рівного. Що ти думаєш про Україну і наше місто? Люди в Рівному дуже молоді. Всіх, кого я бачив та зустрів в ресторанах, клубах, виглядають дуже молодо, бо в моїй країні не так, але мені це дуже подобається. Насправді, архітектура Рівного – це ніби казка, а коли сніжно, то це просто магія. Деколи я знаходжу, що щось схоже на те, що є в Іспанії. І ловлю себе на думці, що якщо не звертати увагу на мову, то точно відчував би себе як удома. Хотів би, щоб це був мій другий дім.
Якщо говорити про твої плани на майбутнє і взагалі про твою роботу в музиці, що плануєш на найближчий час? Ми ведемо переговори з деякими кафе Рівного, щоб організувати якісь невеличкі акустичні концерти десь в грудні і в січні, перед тим, як я поїду з України. Зараз я у відпустці і приїхав сюди, щоб почерпнути натхнення і відпочити, і написати наступний альбом. Якими є твої плани, музичні плани в наступному 2016 році? В наступному році вийде наступний альбом. Після того ми почнемо новий тур з Іспанії до Китаю. Якщо вийде, хочу повернутися ще і в Україну. Дуже дякуємо вам за розмову. Thank you for our conversation. Thank you too. Для наших всіх телеглядачів ви матимете можливість переглянути відеозапис нашої розмови на сайті Ogo.ua, також текстову трансляцію в рубриці «Ранкова кава» на нашому сайті. Направду цікава, я переконана, сьогодні в нас міжнародна програма. В рамках нашої розмови з Родріго також, я переконана, вам буде цікаво дізнатися подальші анонси, як він перебуватиме в нас в Рівному. Це також ви зможете дізнатися в наших наступних публікаціях. Відео його творчості нашого гостя також шукайте на нашому сайті. Всім нашим глядачам нагадаю, що з вами була Ольга Данилюк. Програма «Ранкова кава». До нових зустрічей. Дякую. Uy, desperté en mi sueño. No sé qué hago aquí. Mis ojos manan lágrimas de fe.